Одна людина загинула, двоє отримали поранення. Російські військові обстріляли місто Уріхів, що у Пологівському районі. Загинув 57-річний чоловік. Двох жінок 48 та 61 року госпіталізували до медичного закладу з тяжкими пораненнями. Про це Суспільному повідомив міський голова Оріхова Анатолій Хворостянов. Прилетіло це все на гуманітарний штаб. Це був, за попередніми даними, волонтер, який працював на гуманітарному штабі. Також є поранені безпосередньо працівники гуманітарного штабу. За словами Анатолія Хворостянова, в місті посилились ворожі обстріли. Обстріли йдуть майже цілодобово. Час, коли вони починаються, коли вони закінчуються, взагалі не піддається будь-якої логіці. І обстрілюють не тільки, як в перші місяці, десь периферійну зону міста, а достається і центральній частині, і середній частині міста. Дуже багато приходів по житловим районам, багатоквартирним. На сьогодні майже повністю відсутне світло, а від цього залежить і водопостачання. Тобто ситуація, скажімо так, не найкраща. І повідомлення світла, на жаль, перспектив особливих немає. У зв'язку з тим, що близько півтора місяця тому два працівника РЕМ отримали важкі поранення під час виконання своїх службових обов'язків, а два загинули взагалі. І пошкоджена одна із центральних підстанцій електричних, яка обслуговувала територію майже всієї громади і міста в цілому.